Парламентарі планують розглянути закон про державний бюджет України на наступний рік 15 грудня. Про це повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Я сподіваюся, що комітет встигне все пройти та підготувати цей важливий для держави документ. І наступного тижня, у вівторок, ми зможемо почати його розглядати. Я сподіваюся, що ми спокійно його ухвалимо. Та не будемо робити так звані бюджетні ночі, і держава спокійно зайде у новий рік з новим бюджетом. У новому документі пропонується зберегти фінансування Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань на рівні 2020 року. А видатки на національну безпеку та оборону планують збільшити. Крім цього, уряд пропонує скоротити гроші на освіту. Доходи головного кошторису України планують збільшити на 21 мільярд гривень, а видатки скоротити на 2 мільярди. Парламентарі також планують працювати під час жорсткого карантину у січні. У мене немає поки остаточного варіанту, як ми будемо працювати. Але я впевнений, що ми будемо працювати. Тому Верховна Рада під час коронавірусу і не йшла на карантин жодного разу. Спікер додав, що під час пандемії Рада змінювала графік роботи, працювала у комітетах і рідко збиралася в залі пленарних засідань, щоб зменшити поширення коронавірусу. За словами Дмитра Разумкова, ці особливості не вплинули на ухвалення рішень парламентом. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські «Ізвєстія».